Вітаю в ефірі новини на годиннику 13:30. Ми продовжуємо інформаційний день четверга, 9 серпня. У студії працює Анастасія Бахур. У Львівському госпіталі прикордонної служби сьогодні прооперують прикордонника із Мукачівського загону. Операція складна, вона триватиме 2 години, говорить хірург госпіталю прикордонної служби Олег Ковтуняк. У військовослужбовця зламана щелепа. Нагадаємо, на Закарпатті контрабандисти вчора ввечері стріляли в прикордонника, аби завадити йому виявити квадрокоптер із контрабандою. На службовця напали 3 чоловік, почали завдавати йому ударів та вистрелили у спину з травматичної зброї. Двом підозрюваним у нападі суддя Рахівського районного суду вже обрав запобіжний захід. Пацієнт може їсти, але в нього є обмежене відкривання рота і обмеження бокових рухів нижньої щелепи. Плануємо відломки співставити в фізіологічне положення і закріпити їх титановими пластинами. На стаціонарному лікуванні хворий буде знаходитися до тижня часу, а в подальшому, я думаю, що до місяця часу буде повна реабілітація. Слідчий суддя ухвалив обрати їм запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з 21 години по ночі по 7 ранку. На вказане рішення суду прокуратурою готується апеляційна скарга. Ми проситимемо обрати їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На Пустомитівщині вогнеборці гасили пожежу стерні. Як повідомляють у прес-службі обласного управління рятувальників, напередодні о 7-й годині вечора до них надійшло повідомлення про пожежу в селі Гаї Пустомитівського району на відкритій території. За півгодини займання вдалося загасити. Вигоріла стерня на площі 20 тисяч квадратних метрів. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причину виникнення займання встановлюють. Швидше за все про те, що через людське діяння, тобто десь або самі господарі намагалися спалити стерню, аби не впорядковувати цю землю, або також проводили якісь інші господарські роботи по спалюванню побутового сміття або спалюванню сухої трави. У 5 районах Львова сьогодні планові знеструмлення. Як повідомляють у прес-службі «Львівобленерго», на лініях електропередач триває ремонт. Світло вже вимкнули на вулицях Листопадового Чину, Григоренка, Врізані, Гнатевича, Горіховій, Ковальській та ще на 6 вулицях. Електропостачання обіцяють подати до 5-ї години вечора. Детальний перелік будинків, які залишилися без світла, ви можете знайти на нашому сайті lviv.tv. А в понеділок, 13 серпня, пасажири маршрутки номер 6А, яка курсує з площі Галицької до Рясного, заходитимуть у салон лише через передні двері. Як повідомляють у прес-службі Львівської міськради, такий експеримент триватиме упродовж місяця. Директор комунального підприємства АТП-1 Орест Хамула зазначив, що таким чином транспортники аналізуватимуть кількість пасажирів, які не платять за проїзд, бо мають право на безкоштовний проїзд. Орест Хамула повідомив, що на маршруті 6А є збитки через пасажирів, які не платять за проїзд. За місяць збитки від роботи маршруту становлять 350 тисяч гривень. А львівський геріатричний пансіонат опинився під загрозою закриття через неналежне дотримання правил пожежної безпеки. Обласне управління із надзвичайних ситуацій ще у вересні минулого року виявило порушення у пансіонаті. Вчора мало відбутися чергове судове засідання у Львівському окружному адміністративному суді щодо можливого закриття пансіонату. Втім, його перенесли на 5 вересня. За словами заступника голови Львівської обласної ради Володимира Гірняка, кошти на ліквідацію недоліків виділили і вже майже усунули всі порушення пожежної безпеки. Це підтверджують і надзвичайники. Рятувальники з понеділка мають позапланово перевірити пансіонат. По-перше, зараз встановлюється сигналізація. Минулого року ми зекономили певну суму коштів по інших наших закладах. І, власне, геріатричний пансіонат, безумовно, у нас в пріоритеті, тому що це дуже важливий заклад. І ми вже виділили суму більше ніж 4 мільйони гривень. Та сума виділена не тільки на сигналізацію, там треба ремонти робити, там, крім того всього, залучаються серйозні благочинні кошти. За попередньою інформацією відомо, що керівництвом вживаються всі заходи для усунення всіх порушень, які були виявлені. І на сьогоднішній день з попереднього листа зараз керівник до нас звернувся, що ми провели позапланову перевірку, що вони виконали вже всі заходи. І в результаті чого буде вручено розпорядчий документ, якому буде або спростовано, підтверджено, що всі заходи виконані.
Детальніше про проблеми пансіонату розкаже Ольга Дейнека вже у наступних випусках новин. Роман Городечний підкорив Говерло з благодійною метою. Перший львів'янин, який підкорив Еверест, та 37 небайдужих людей піднялися на найвищу гору України, аби зібрати кошти на лікування Оксани Побережник. 15-річна дівчинка потребує трансплантації нирок. Напередодні на вершині альпіністи розгорнули прапор Львова розміром 5 на 5 метрів. Тут група повечеряла та провела деякий час. 37 чоловік всі до одного всі піднялися. Все у нас добре. Ми зайшли. Я йшов в останній для того, щоб завести всю групу замикаючи, щоб завести всю групу повністю наверх. Дуже позитивно, люди дуже задоволені. Всі, багато людей, які були тільки перший раз в горах на таких висотах. Сьогодні у Львівській академії мистецтв відкриється виставка китайського живопису «Зелена хвиля над Дніпром». На експозиції презентують роботи 11 митців, студентів та професорів вищих мистецьких шкіл Китаю. Міжнародний мистецький проект реалізують в межах візиту до Львова митців з Китаю. Виставка триватиме лише один день, на неї завітають і наші журналісти. Тож більше дивіться у випусках новин впродовж дня. А у Львові триває міжнародний фестиваль короткометражок «Віз Арт». Стартував він у понеділок, 6 серпня, а сьогодні відбудеться офіційне відкриття. О 16-й буде показ фільмів, створених з міського медіаархіву, а о 19-й заплановане офіційне відкриття фестивалю. У програмі урочиста церемонія відкриття, аудіоперформанс та кінопоказ українських та іноземних режисерів. На завершення дня відбудеться показ фільмів, які презентують поза конкурсом. Включення з відкриття фестивалю дивіться у випуску новин о 19-й. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Більше розкаже Ірина Мочульська вже о 17-й. Гарного вам дня!